Держфакти продовжують аналізувати дитячі табори в Україні. Сьогодні про відпочинок на морі, де ціни за зміну коливаються від 5 тисяч гривень до 30. Які умови та розваги пропонують, дивіться далі в репортажі. Юдоа – ненасичене морською сіллю повітря, принада курортного Скадовська. Море не глибоке, тож для розваги атракціони та басейни з морською водою, якось у таборі «Аврора». Ми любимо плавати! Табори Скадовська збудовані переважно 3-4 десятиліття тому. Та у більшості сучасні ремонти зі зручностями у кімнатах. Тож і ціни за путівку на два тижні різняться – від 5 до 27 тисяч гривень. Сучасні ортопедичні матраси та меблі, подушки або синтепонові, або перо на вимогу дитини, є прикроватні тумбочки для кожного і є такі пенали для речей. Харчування 4, 5 або 6 разове. Вчора нам давали чебуреки. Мені сподобалось. Після дискотеки ми приходимо, нам роздають второй ужин. Бабушка не переживає, я кушаю. Всем привет, дорогие авроровцы! С вами, как всегда, Рада и Мария из третьего отряда! Тут відпочинок із користю. Теле- і радіостудія, футбол, скелелазіння, пейнтбол, гончарство, кулінарія, живопис та моделювання. У нас діти приїжджають з восторгом, а родители, вот-вот, ми відпускаємо свою кровиночку так далеко. Не переживайте, дорогі родители, вони під надежним присмотром. Ми всі тут заботимося о них. Український дитячий центр «Молода гвардія» – один із найстаріших табірних комплексів України. Йому вже 95. Центр, що складається із трьох таборів, працює цілий рік. Нині стартувала друга літня зміна. До таборів приїхали понад 1200 дітей зі всієї України. У кімнатах до 10 вихованців. Санвузли на поверсі або у кімнатах. Цінні речі здають до камери схову, харчування п'ятиразове. Составляється у нас меню на 21 літнє час. Например, завтраки, обеды, ужины. Завтраки у нас входят запеканка, каша, макарони, сосиски. Програма перебування у «Молодій гвардії» дуже насичена. Рухливі активності гармонізують із творчими та інтелектуальними заняттями. Ми виразили дуже гарне ставлення вожатих. Вони надзвичайно підтримують, називають нас дуже лагідними словами, наприклад, як котики, там, зайчики. Серед популярних гуртків – футбол, волейбол, акваеробіка, мотузковий парк. Найпопулярнішими з тих етапів є це «Молекула», перекручена лестниця, і скалодром, і піньочки. Одне із гасел «Молодої гвардії» – кожна дитина має навчитися плавати. Виїжджають діти і в Одесу на екскурсії до театрів та цирку, а також на морські прогулянки на катері. Путівка до «Молодої гвардії» коштує до 10 тисяч гривень за зміну у 21 день. Реалізують їх через департамент соцполітики. Відтак отримати путівку можуть і діти, які потребують особливої уваги та підтримки на пільгових умовах. Олена Горячева, Назар Бурхан, Вадим Мірза, «Факти ICTV».